Ходять легенди про якудзу, який самотужки голими руками накрив 10 ворожих штабів за одну ніч. Його звали Безсмертний Дракон. Я чув, що після цього він просто здимів. Ким працюєш? Я є Газда. Дорогі тобі речі, насилля не захистиш. Це 100% натуральний продукт. Мені що, нічого купити не можна? Якщо будеш себе так поводити, хріна листого отримаєш. Ну, це котлета по-кримськи. Кольорові речі не змішувати, інакше усе пофарбується. Покажи цим кутикам, хто тут головний. Босе! Гей, босе, да ви поділися, куди, а? Я вас весь час розшукував! Годі вже! Я захищаю свою банду в особливий спосіб. Ти забула свій обід! Це поле бою. Не треба недооцінювати тому господи. Ха! Я Газда. Я знаю, що нам робити заради перемоги. Шлях Газди. Тримай гривники та діставай товар, друже. А купони на знижку приймаєте?